Більше тижня без їжі. 8 днів очільниця Дніпропетровської реабілітаційної лікарні Інеса Шевченка голодує на знак протесту проти медичної реформи. Зміни, які почали діяти з 1 квітня, позбавили її співробітників зарплатні. Згодом Національна служба здоров'я запевнила, що лікарня невдовзі отримає більше 10 мільйонів гривень. З моменту цієї обіцянки минуло 5 днів, але коштів на рахунку і досі немає, каже Інеса Шевченко. Тож голодовку вона продовжує. Вимоги незмінні – 10 мільйонів на зарплати і відтермінування медичної реформи хоча б на півроку. Під час голодування очільниця лікарні продовжує працювати. Її підлеглі, каже пані Інеса, цього місяця отримали тільки аванс. Я кожного дня даю обстеження. Якщо я сиджу і встаю, мені треба встати і трошки постояти. Дочекатися, поки перестане кружитися голова. Але в мене артеріальний тиск в нормі. Ну, це просто слабкість. П'ю тільки велику кількість води. Один раз на добу в один стакан кладу чайну ложку спіруліни. Це морська водоросль, якщо ви знаєте. Мене збираються підтримати мої співробітники, я їх намагаюся відмовити, але вони мені заявили, що якщо завтра у нас не буде розуміння, коли ми отримаємо кошти, по заробітну платню треба в четвер виплатити. Вони будуть підтримувати мою акцію протесту